Однозначно, що сьогоднішній візит гостя до Верховної Ради говорить, що Європейський Союз буде попліч з Україною аж до дня нашої перемоги. Як було зазначено з трибуни Верховної Ради нашим гостям, що Європа є не лише економічним чи промисловим союзом держав, повинно бути і душа цього союзу. І сьогодні зазначається, що душею союзу європейських держав може бути народ України. Саме такі слова високі висловив, власне, голова Сенату Французької Республіки, котрий сьогодні завітав до стін парламенту України. Дуже важливо, я собі записав, що він говорить, радію прапору Європейського Союзу, який є поруч з прапором України. Він вважає, що це є символ єдності, символ надії і символ віри в перемогу. І Французька Республіка, як весь Європейський Союз, з кожним днем все більш рішуче допомагають і хочуть ще більше допомагати українцям, бо шоковані дуже приємно такою великою відвагою наших воїнів і вірять в те, що саме наші Збройні Сили здобудуть перемогу нам, українцям, і всій Європі. Тому це дуже приємно чути від слів, власне, голови Сенату Французької Республіки. Ну і тепер стосовно питань, які є в порядку денному, бюджетні питання сьогодні розглядаються, що вони передбачають? Ну, сьогодні однозначно важливим в порядку денному було не лише зняття повноважень з того чи іншого депутата, які виявили негідність поводження до нашого народу. Я думаю, що сьогодні, розглядаючи порядок денний, однозначно важливим є бюджетні моменти. Сьогодні як розглядали гнучкість бюджетів місцевих, тобто дозволили органам місцевого самоврядування використовувати як спецфонд, так і загальний фонд в цих потребах, які їм потрібно для захисту нашого українського війська, для збагачення тих чи інших військових частин, які є на місцях. Це дуже важливо. Також ми сьогодні вносили зміни до державного бюджету України, збільшивши видатки Міністерству соцполітики. Це дуже важливо, адже збільшили видатки на наших переселенців, збільшили видатки на субсидії, збільшили видатки на пенсійне забезпечення. Це однозначно важливо. Ми розуміємо, що гроші йдуть наразі за позичень, але віримо, що наша економіка запрацює, податки будуть сплачуватися, і ми все ж таки зможемо з часом віддавати ці власні кошти за позичення.